А під стінами Верховної Ради вимагали не підвищувати депутатських зарплат. Перед Новим роком парламентарі ухвалили закон, за яким будуть отримувати понад 8,5 тисяч гривень. Перед тим їхня платня була меншою – близько 6 тисяч. Активісти з громадської організації «Відродження України» розгорнули плакати з інформацією, скільки за місяць отримують вони. Ну, от пенсія 941, значить, комуналка 619. Ну, 2 місяці ми вже, це второй раз заплатили. Раніше, коли не було вот этой дорогої візи за комуналку, то ще можна було як-то перебиватися. Якщо у нас коаліція «Європейська Україна», то давайте відштовхуватися від того, що європейська практика показує, що зарплата в депутата парламенту, оце візьміть більшість фактично європейських країн, середня по країні збільшена вдвічі. Якщо у нас середня 3200, це якраз виходило десь 6500.